У коридорі триває реєстрація. Всі доповідачі на конференції «Журналістика, філологія, медіаосвіта» отримують програми. Серед учасників і Анастасія Панкратова. Моя робота стосується нативної реклами. Це такий досить новий напрямок в рекламі, який спрямований саме на цілі, на бажання. Тобто знаходиться ресурс і рекламуються тільки продукти, які підходять під цей ресурс. Тобто немає такого дисонансу. Якщо ви сидите на основному сайті, а там рекламуються автівки, то трошки виникає дисонанс. Марія Іскова – представниця із Одеси. Ми досліджуємо комунікацію, віртуальну комунікацію мережі Instagram. Ми вважаємо на сьогодні, що соціальні мережі є дуже вагомими під час дослідження мовної особистості. Тому що під час аналізу профілей користувачів ми можемо дізнатися про них набагато більше, ніж з преси чи інших засобів масової інформації. На кафедрі журналістики це вже четверта конференція, але цього разу міжнародна. Співорганізаторами її є поляки і чехи. Приїхало до нас теж досить багато учасників з України і з Польщі. Заявлено усього 113 учасників, 8 учасників закордонних. Конференцію розпочали. Пісенний колектив університету привітав гостей. Виступають учасники із різним рівнем освіти. За кафедрою із доповіддю доктор філологічних наук Катерина Серажим. Вона знайомила присутніх із культурою читання. Цей рік вперше за навчальними планами, за програмою. Це є дисципліна, яка має солідний, скажімо, такий масштабний дискурс, обговорення. Чи потрібно читати друковані книжки, і чи їх читає Україна, і чи ми читаюча нація взагалі. Паралельно на природничому факультеті теж розпочали міжнародну конференцію. Заявлених учасників – 220. Обидві конференції розраховані на 2 дні. Протягом цього часу мають заслухати доповіді всіх учасників. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».